Другий день війни. Другу добу Україна стримує російські війська. Збройні сили ведуть бої на кількох ділянках нашої Чернігівщини. Щось прилетіло знову. По-перше, дякую всім тим, хто поповнив ряди територіальної оборони резервістам. Цей процес триває, він триває доволі активно. І я дуже дякую всім небайдужим мешканцям Чернігівщини за патріотизм і за бажання захистити свою країну. Дякую всім, хто тим чи іншим способом долучається до супротиву. Надає у розпорядження Збройних сил України, правоохоронних органів необхідні сили та засоби. Особливо дякую тим, хто інформує про пересування сил противника. Повірте, це дуже цінно. Дуже цінно. Оголошено мобілізацію. Військомат та органи місцевої влади опрацьовують мобілізаційні завдання. Найближчим часом будуть вжиті всі необхідні заходи щодо мобілізації. У лікувальних закладах Чернігівщини ситуація контрольована. На своїх місцях знаходяться правоохоронці, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій та інші служби. Враховуючи, що можливі обстріли, і міста в тому числі, я прошу кожного громадянина, кожного мешканця Чернігівщини бути пильним. У мене велике прохання. У разі обстрілів, у разі наявності сирен, систем оповіщення або без них, і таке теж може бути, будь ласка, слідуйте в укриття. Якщо нема можливості бути в укритті, лягайте, залишайтесь вдома. Я дуже дякую за терпіння. Ми виграємо цю війну і ми маємо стати плече до плеча і дати гідний відпір ворогу. Дякую. Слава Україні!